Черговий випадок шкільного булінгу чи спроба його імітувати. На Одещині 13-річна дівчина стверджує, що з неї постійно знущаються старшокласники, а днями вдалися до насильства. Чи так це насправді? У ситуації розбирався Андрій Анастасов. Разом з мамою та бабусею Настя живе в селі Мільярдівка. Тато давно помер. Дівчинка розповідає, вже 3 роки з неї знущаються учні у школі. Обзивають безбаченком, принижують, мовляв, із сім'ї злиднів. А минулого тижня, каже дівчина, 3 хлопців із 11 та 10 класів затягли її за шкільний туалет у дворі і порізали до крові руки. 2 чоловік за руки взяли і 1 за туловище. Там валялась бутилка з-під алкоголя. Вони розбили і... Он мне начал резать руки. Они завязали мне рот, чтобы я не могла говорить. Кровь шла, у меня полностью руки были в крови. Дівчинка показує рани, а бабуся стверджує, адміністрація закладу, принаймні класний керівник, намагається приховати інцидент. І додає, факти знущання з її онуки вчителі замовчували й раніше. Вообще не реагировала никак, потому что это богатые дети. Вони їх захищають, вони не хочуть, щоб у них була така чорна п'ятна, розумієте? З хлопцями, яких звинувачує Настя, ми поговорили у школі, але не на камеру. Вони все заперечують, мовляв, і пальцем не чіпали дівчину. Про цькування теж уперше чують. А от директор школи допускає, що підлітки могли ображати Настю, але не через її бідність. Дівчинка курить. Зрозуміло, що сільські діти, вони реагують на це погано. Тому, можливо, така реакція була. Наразі директор планує перевірити всі обвинувачення. Разом з нею ми телефонуємо класному керівнику Насті. Жінка зараз у відрядженні. Вона каже, учениця показувала їй порізи на руках, але сказала, що зробила їх сама після конфлікту у школі. Я говорю, що трапилося. Вона говорить, що її вчора образили, показує руки. Я спитала, що це таке. Вона говорить, що це я порізала. Хто зробив порізи, тепер з'ясовують правоохоронці. Рідні дівчинки звернулися до поліції. По результатам перевірки буде прийматися рішення, чи відомості будуть носитися до ЄРДР, або батьки будуть винних дітей притягнути до адміністративної відповідальності. Настя тим часом уже тиждень не відвідує школу. Каже, боїться нових знущань з боку учнів. А от адміністрація кличе її до закладу, щоб у всьому розібратися. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал Інтер, Одеська область.